Незважаючи на мороз та сильний вітер, традиційне щонедільне віче на Хмельницькому Євромайдані все ж відбулось. Підтримати рішучий настрій хмельницьких активістів приїхали опозиціонери з Києва. Передував віче мобілізаційний збір для формування сотень самооборони. Усі подробиці у наступному сюжеті. Традиційне недільне зібрання активісти розпочали з мобілізаційного збору. На ньому проводили інструктаж та розповсюджували пам'ятки з інформацією, як варто поводити себе у разі затримання міліцією. Крім того, присутнім роздавали листівки з прізвищами тих хмельничан, хто, на думку активістів Майдану, спонсорує тітушок. Від слів перейшли до діла. Ми зараз пройдемо колоною до Служби безпеки України, вручимо їм наше звернення, звернення від депутатської фракції «Батьківщина» в Хмельницькій міській раді, також звернення від громадської організації «Майдан» про те, щоб Служба безпеки України боролася з тітушками, боролася з злочинцями, а не боролася з своїм народом. Виконавши свою місію, пікетувальники повернулися на Майдан з гарним настроєм та патріотичними гаслами. Народне віче розпочалось з виконання державного гімну та продовжилось виступами депутатів. До традиційних спікерів Хмельницького Євромайдану, міських та обласних обранців приєдналися і народні, що приїхали на віче зі столиці. Я сьогодні хочу звернутися до правоохоронних органів. Ви українці, ви є наші діти, сини, брати. Я хочу закликати вас приєднатися до нас. І пам'ятайте, що ті злочини, які зробила влада, це злочини проти людяності. Київські нардепи з перших вуст розповіли про справи у самому епіцентрі революції та зауважили, що майдани у різних куточках країни теж надзвичайно важливі. Опозиціонери захоплювалися хмельничанами, які продовжують відстоювати ідеї Євромайдану. Моя рідна Вінниччина, на превеликий жаль, вони пішли все-таки на певні компроміси і таке інше, а Хмельниччина стоїть на самісінькому вістрі. Ми кланяємося вам від імені Майдану. Сьогодні зупинити Україну вже не зможе ніхто. Сьогодні немає сили, яка розжене Майдан, але сьогодні немає сили, яка розпустить Майдан. Він не піде нікуди. Як показали події минулого тижня, влада таки починає йти на компроміси. Однак, зауважили відомі гості, радіти ще зарано. Олександр Бригінець зі сцени Хмельницького Євромайдану наголосив, що попереду на українців чекає ще чимало випробувань. Дуже прошу вас бути готовими до того, що навіть після перемоги, оголошення того, що ми перемогли, боротьба буде тривати довго, поки не відбудуться перевибори. І кожен, хто стоїть на Майдані, повинен зробити все можливе для того, щоб вибори пройшли чесно, а, і б, щоб ніхто з людей, кого ви знаєте, кого ви бачите, не взяв ці гроші і не проголосував за ці гроші. Після палких промов київські нардепи побігли відігріватися до міської ради, а народ залишився на морозі, зігрітий здебільшого красномовними закликами та вірою у краще майбутнє. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини ТВ7+.